Гей, привіт! Ну що ти там? Я от трошки прихворіла. Навіть не знаю чому, але зовсім себе неважно почуваю. Власне, тому на цьому тижні ми будемо робити апартмент, тобто квартиру. Я не пам'ятаю, це одна з квартир в Evergreen Harbor, але я точно не пам'ятаю її назву оригінально. Ви можете її побачити у горішньому кутку екрану, там написано, а також я залишу назву лоту, назву цієї квартири, куди відповідає те, що я побудувала, в описі під відео. І всю інформацію з приводу цієї квартири ви знайдете, як завжди, теж там. Власне, що? Це така простенька квартира, сучасна. Я використовувала базову гру, звичайно, Eco-Lifestyle, тому що ми будуємо в цьому світі. І я також використовую Tiny Living. Власне, з паків це все. Ця квартира, тут 2 кімнати і одна ванна, дуже маленька, але повністю функціональна, все. І, власне, мені подобається будувати в цих квартирах в Evergreen Harbor. Вони такі більш реалістичні, що ж. Вони такі доволі маленькі, дійсно, те, що ти можеш побачити в містах. Тому і, відповідно, будуть і кімнати, і все в квартирі дуже компактне, і мені це подобається. Я вже казала багато разів, мені подобаються більш такі компактні будівлі. Також, я не знаю, ви помітили чи ні, я будую це в оновленому Evergreen Harbor. Якщо ви не знали, The Lifestyle прийшла можливість робити вибори локальні за якісь проєкти, за якісь ініціативи. І одна з можливостей є, власне, голосувати за модернізацію і за озеленення міста. Власне, я модернізувала цей район, ці квартири, і це змінює зовнішній вигляд будинків, навколишнього середовища і все таке. Власне, доволі таким важким випробуванням для мене було. Ви це, напевно, вже бачили в відео. Це те, що я вирішила використовувати Toolmod. І, бачать боги, це дійсно була найбільша помилка в моєму житті. Насправді жартую, мені сподобався кінцевий варіант цієї квартири. Дуже, настільки, що я прям хочу тут пограти сама. Я не знаю, чи в мене буде можливість. Але якщо в мене будуть якісь персонажі, які житимуть в квартирі, я однозначно хочу пограти в ці, що я створила саме сьогодні. Але це було настільки сильне випробування моїх нервів, тому що я насправді майже ніколи його не використовувала. Я пам'ятаю, я трошки гралася з Toolmod'ом, коли його тільки анонсували. Але по-перше, це була одна з перших версій цього моду. Тобто там було не так багато функцій, він взагалі працював по-іншому. І, по-друге, звичайно, це було дуже давно, тобто я навіть того нічого не пам'ятаю. І можна сказати, що це фактично був мій перший раз використовувати Toolmod в своїх будинках, в своїх будівлях. І я явно бачу, що мені потрібно більше практики. Я явно зрозуміла, що мені потрібно буде подивитись якісь туторіали, щось з цього плану, тому що дуже важко. Ще я не знаю, чому в мене завагалися моди Toolmod. Я також перед цим поставила собі Better Build and Buy. Це від того ж самого автора, що і Toolmod.
це сортировка, власне, каталогу покупок і будівництва, а також там має бути інтегрований, покращений дебаг-каталог. Але врешті-решт в мене все це якось перемішалось з командним центром, і врешті-решт в мене просто майже нічого не працювало. Тобто ви навіть не уявляєте, скільки разів мені доводилось переводити чіт-коди вручну. Те, що зазвичай в мене стоїть в командному центрі на налаштуванні, що всі чіт-коди завжди активні. В мене, щоб використовувати toolmod, а також в теорії toolmod мав... В мене була версія, яку ти можеш використовувати в режимі будівництва. Але в мене чогось воно все одно не працювало, і мені кожен раз доводилось переходити з режиму життя в режим будівництва і навпаки, щоб використовувати. І потім кожен раз, коли я поверталась в режим будівництва, мені доводилось знов вручну вводити чіт-коди. Це, боже, мені треба змінити і там підняти щось або повернути якийсь об'єкт. От, і все, і це просто в мене займає дуже багато годин. От чесно, от зараз, от прикинь собі в голові, скільки, як ти думаєш, я витратила на будівництво цієї квартири. І напиши в коментарях. Мені цікаво, скільки ви думаєте, це могло б зайняти часу. Угу. Все? Написав? Окей. Я витратила 2,5 години на будівництво цієї маленької квартири. Я тут залишила відредагований один з моментів, де я використовувала toolmod. Ви побачите, воно просто дикість. Власне, до чого я взагалі все це кажу? Якщо ви захочете собі скачати в свою гру, обов'язково перед тим, як перед тим, як завантажувати цю квартиру в вашу гру, включіть moveObjects on bb.moveObjects, тому що інакше в вас просто полетить все, що я наставила. Тобто, як ви бачили, я змінювала вікна за допомогою toolmod, потім в мене дуже багато предметів розташовані один на одному, і вони просто всі полетять, якщо ви не поставите цю квартиру, не завантажите цю квартиру з цим чіт-кодом. Власне, на цьому я буду завершувати це потік своєї думки. Ще один невеличкий важливий апдейт. На наступному тижні мені треба буде поїхати з міста. Весь тиждень я буду просто поза доступом. Я думаю, навіть в Твіттері не буду сидіти. Це з приводу мого університету, мого навчання. От, в нас навчальна поїздка, і це не важливо. Власне, ідея в тому, що я не впевнена, чи буде в мене можливість підготувати відео на наступний тиждень. І якщо відео таке буде, скоріш за все, воно буде предзаписане. От, тому так. Власне, на цьому я буду завершувати. В кінці відео будуть скріншоти. Підпишись на мій канал, якщо тобі сподобалось відео. І сподіваюсь, побачимо через тиждень. Бай-бай!